Отец! В нашому підрозділі відбувається бойове злагодження. Сьогодні молоде поповнення відпрацьовувало тактику дій групами з бойовою стрільбою. Задача групи – це штурм ворожих окопів з вогневою підтримкою. Противник на 7 метрів приготувати гранати! Тільки гранати, димова, відхід, прикриваємо побратимів. Як вчать інструктора, те і робимо. Для того, щоб гарно працювати зі своєю зброєю, відчувати свого побратима, щоб його можна було прикрити і надати в случаї чого допомогу. Проблем! Стрілю! Тактичні дії, тренування, фізична підготовка – це дуже потрібно, бо якщо цього не робити, дуже важко. Я задоволений своїм підрозділом. Вони по максимуму виконали те, що від них вимагалося. Раю! Тренуємося, будемо працювати, боронити свою державу, захищати своїх рідних. У кого є сміливість, пускай йде і боронить свою країну. Слава Україні, смерть ворогам!